время экологической катастрофы, просто зашкалили. Бачите, дороги. Зрізані нова порубка взагалі і без документів. І ось так буде потрошки весь склон вирізатися. І ось так залишиться після цього. Ось так. Місце чисто для душі, щоб було. Ось тут колись стояли 200-літні дерева. А ось що залишилося. Гори лисі. Тут на Мордизаки повна. Ті території, які ми бачимо кожні 500-600 метрів, місця отакої незаконної порубки, під'їзні шляхи. Працює слідча комісія, поліцейські, оформлюють матеріали. Ми бачимо, що це не свіжі порубки, це вже давнішні зруби. Ми перейшли вже десь 2,5 кілометри і йдемо.